Доброго дня всім, мене звати Гашевська Настя і я прем'єр-міністр. Наша резолюція звучить так. Ця палата зобов'язує всіх вчителів пройти ЗНО. Першим аргументом хочу сказати те, що зараз все більше і більше учнів зіштовхуються з проблемою недостатньої кваліфікації їхніх вчителів. Також я вважаю, що учню не буде дуже приємно, якщо він виявиться розумнішим за свого вчителя. І вчителю також не буде приємно, тому що, звичайно, коли дитина розумна, це не є погано, але вчитель повинен бути достатньо кваліфікованим і мати достатньо знань для того, щоб розказати учню щось нове, а не те, що він вже знає. Більшість вчителів отримували освіту за Радянського Союзу і зараз дуже багато всього розвивається. Розвивається практично все. З'являється дуже багато нових методик викладання, різні кооперативні навчання. Учням не є цікаво слухати 40 хвилин звичайну лекцію вчителя. Їм цікаво також брати участь в уроці, і зараз на даний час дуже мало вчителів цим користуються. Також хочу сказати, що наша палата водночас не пропонує звільнити всіх вчителів, які не здадуть ЗНО. У них у всіх буде шанс пройти повторну кваліфікацію, пройти якісь курси так само, як і в учнів, які не здали ЗНО, і на наступний рік знову спробувати свої сили. Чим більше людей здасть ЗНО, тим вигіднішим це є для економіки держави. Я можу пояснити це тим, що ЗНО є платним. І якщо ви хочете заперечити мені, сказавши те, що чим більше учнів здає ЗНО, тим більше грошей на це витрачається, то хочу вам сказати, що ні. Тому що я особисто спілкувалася з працівником Центру оцінювання якості освіти, і якщо раніше в них працювало приблизно 80 бухгалтерів, які працювали і ледь справлялися з кількістю усіх паперів і усіх даних робіт учнями, то зараз там працює всього 2 бухгалтери, і більшість цього працьовує комп'ютер. Тому ніяких додаткових коштів не буде витрачатися на те, що знову будуть здавати також і вчителів. І найважливішим аргументом є те, що ми вважаємо, що якщо вчителі будуть здавати ЗНО, то відповідно на наступні роки завдання для ЗНО будуть набагато кращими, набагато розумнішими, і у них буде менше помилок. Адже вчителі просто не розуміють, в яку ситуацію поставлена людина, яка здає екзамен. Я, як майбутній абітурієнт, вже неодноразово зіштовхнулася з проблемою того, що завдання є подекуди просто маразматичними. І якщо вчитель... А ви кажете, що якщо всі прості вчителі пройдуть ЗНО, то покращиться якість самого ЗНО. Можете пояснити, як покращиться якість завдань зовнішнього державного оцінювання від того, що його пройдуть вчителі? Вчителі зрозуміють, які завдання вони дають дітям, і наскільки важко їх скласти, і наскільки подекуди маразматичними бувають завдання. Тобто ви говорите про що покращиться підготовка до ЗНО, а не сама якість завдань? А хіба не вчителі складають завдання для ЗНО? Отож, інколи буває дуже важко просто сісти і в певний обмежений час знаннями, ви не маєте ніяких додаткових джерел, і написати всі завдання, і якщо вчитель опиниться у ситуації учня, і у нього буде можливість зрозуміти, як це, сісти і за 2-3 години написати всі ці завдання, які складені, то я вважаю, що завдання стануть трішки кращими. І я думаю, в мене все. Немає ніяких питань? Будь ласка. Значить, я сказала, що ЗНО є платним, адже ми всі знаємо, що ЗНО зараз є безплатним, тобто ми платимо тільки за пропуск, а ЗНО є безплатним. Ваша влада пропонує зробити платним ЗНО для вчителів, а яким ми розказали для учнів? Чи будемо платним для учнів? Я думаю, що так, тому що учні, в принципі, не заробляють гроші, вони використовують за гроші батьків, тому це є досить розумно, що ЗНО є безкоштовним для учнів, а вчителі, вони дорослі люди, вони всі працюють і вони заробляють гроші, тому вони мають можливість платити за той екзамен, який вони будуть здавати. Ви казали, що завдання на ЗНО складають вчителі, але їх складають лише певна дуже невелика група вчителів, і навряд чи якість цих завдань покращиться від того, що всі прості вчителі країни пройдуть це ЗНО. Я все-таки думаю, що покращиться, бо навіть та маленька група вчителів, які складають завдання до ЗНО, теж буде змушена пройти ЗНО, тому що вони не є виключенням.
яким чином ви збираєтеся заставити вчителів витрачати власні кошти на те, щоб пройти ЗНО? В інакшому випадку їх буде звільнено з роботи і вони залишаться просто без грошей. Але що зовсім недавно ви казали про те, що ви не плануєте звільняти з роботи тих вчителів, які відмовляються проходити ЗНО, або які проходять ЗНО погано. Я не казала, що ми не будемо позбавляти роботи вчителів, які відмовляються проходити ЗНО. Я сказала, що ми не будемо позбавляти роботи вчителів, які не змогли пройти ЗНО і не склали його в перший раз. Але в них буде також друга спроба, коли вони зможуть пройти курси і як звичайний учень підготуватися, пройти достатню підготовку і здати ЗНО. І якщо після цього вони не зможуть скласти, значить вони не є достатньо кваліфікованими і у них не є достатньо багато знань для того, щоб скласти ці екзамени і відповідно викладати дітей. А як ви будете визначати плату за ЗНО для вчителів? Я думаю, що для цього буде створений спеціальний комітет при Верховній Раді, який займеться цим питанням, тому що тут є дуже багато нюансів. І зараз я про це не можу говорити. Чи є ЗНО шкідливим для екології, адже використовувати багато паперу? Я думаю, що вчителів є значно менше, ніж дітей, і я думаю, що в держави буде можливість зробити ці екзамени онлайн. Тобто їх вчителі зможуть пройти їх за комп'ютерами, і не потрібно буде використовувати жодного паперу. Якщо у вас є можливість, висновок можливість. Ну, я думаю, що аргументів було достатньо наведено, і в мене все. Дякую за увагу. Дякую за ваш виступ, а ми запрошуємо до слова лідера опозиції. Доброго дня, мене звати Турій Тетяна, і сьогодні я виступаю у якості лідера опозиції. Отож, спочатку хотілося б запитати вас всіх, що є ЗНО? ЗНО – це певне це зовнішнє незалежне оцінювання, яке здають всі вчителі, всі учні, а в подальшому уряд хоче, щоб його здавали і вчителі, для того, щоб визначити, чи можуть вони вступити до університету. Тобто, по-перше, основний концепт ЗНО – це здати екзамен, щоб вступити до університету. Що ми визначимо, коли вчитель пройде ЗНО? Чи зможе вчитель вступити до університету? Зможе, бо він вже колись до нього вступав. Тому ми вважаємо, що проводити ЗНО для вчителів є недоцільним. Але спочатку хотілося б зупинитися на деяких аргументах мого опонента Насті. По-перше, досить сильним аргументом є те, що вчитель, котрий пройде ЗНО, зрозуміє, поставить себе на цю ситуацію, думаю, він зрозуміє, що це важко і так далі, і все буде добре, всі щасливі і так далі. Але ніколи вчитель не зрозуміє учня. Тому що вчитель вивчає свій один предмет. Вчитель вивчає цей свій один предмет 5 років в університеті, плюс неймовірні 12 років стажу, коли він викладає його в школі. І вчитель, учень вивчає 20 предметів, і учень здає 3 ЗНО, вчитель здає 1. Тому ми вважаємо, що аргумент, що вчитель зрозуміє учня, тому все буде краще, є трішки недоречним. А також ми вважаємо, що трішки недоречним буде те, коли завдання до ЗНО буде здавати той, хто проходить завдання ЗНО. Ну, тобто, якщо вчителі та невелика кількість вчителів складають завдання до ЗНО, а потім вони самі йдуть писати свої завдання, це виходить трошки погано. Ну, тому що я не складаю контрольну для свого класу, яку потім сама йду писати. Також економічна вигода для держави. Економічна вигода для держави – це дуже велике питання, тому що, по-перше, держава – це її громадяни. А вчителі теж нікуди не ділися, вчителі все ще ті самі громадяни. Чи вважаєте ви доречним заставляти вчителів в цій не зовсім хорошій ситуації в державі, яка є в нас зараз, коли йдеться про скорочення самих вчителів, скорочення їхніх зарплат і так далі, заставляти їх витрачати ще й певні гроші на ЗНО, яке вони мають здавати? Навпаки, ми вважаємо, що це недоречно. Також гроші йдуть на матеріали, гроші йдуть на проведення і так далі. Тому, скільки б вчителів не було в порівнянні з кількістю абітурієнтів, вчителів все одно є багато. Тобто все одно треба взяти ту певну кількість аркушиків А4, все одно треба їх роздрукувати, помножити на кількість вчителів,
Потім це все треба розвести, роздати, треба відповідно більше аудиторій, треба відповідно тих самих більше дерев зрубати, що шкодить екології. Ми не повинні про це забувати. Ну, хоча тут можна говорити, що все шкодить екології, людина шкодить екології, бо вона дихає і так далі. Також перший аргумент проблема, коли учень розумніший за вчителя і так далі. Чи не вважаєте ви, що вчитель, який погано здасть ЗНО гірше за свого вчителя, навпаки буде ще більше осудженим і так далі? Тому ми також вважаємо, що це неправильно. І проте почнемо все ж з наших аргументів. Економічна вигода для країни. Навпаки, ми вважаємо, що економічна вигода для країни буде саме в тому випадку, коли вчителі ЗНО здавати не будуть. Але ми можемо попросити, все ж всі хочуть знати рівень знань свого вчителя, тому вчителі можуть здавати щось інше. Наприклад, тестування не у форматі ЗНО. Чому? Це теж досить легко пояснити. Як я вже казала, вчитель вчиться 5 років, потім у вчителя 17 років стажу і так далі. Тому знання звичайного вчителя мають виходити далеко за форму звичайної шкільної програми. Тобто результат вчителя на ЗНО є абсолютно непоказовим. Насправді те, що ми визначаємо, як вже було сказано, це просто чи вступить він в університет. Тому ми пропонуємо проводити зовсім інше тестування вчителів. І хотілося б ще згадати, тестування у вчителів є певні курси підвищення кваліфікації, в кінці яких вони також здають певні тести чи екзамени, я цього точно не знаю, але здається, воно таке є, воно таке є, мене підтвердили. Так от, ми можемо просто виносити ці результати цих тестів, екзаменів і так далі на публічний огляд. Тобто ви хочете знати, скільки ваш вчитель набрав балів, от, будь ласка, підіть, подивіться на такому сайті. А ще ми можемо так само провести зовсім інше тестування для вчителів, не у форматі ЗНО. По-перше, ми пропонуємо проводити його в електронному форматі, тому що всі сертифікації зараз проводяться в електронному форматі. І також ми б хотіли, щоб вони проводились, наприклад, раз в 2 роки, або раз в 3 роки, або раз в 4 роки, це вже будемо визначати пізніше. Ну, так само, як проводяться зараз всі мовні сертифікації, як IELTS, TOEFL і так далі. Але, що би хотілося також згадати, вчитель це насправді не... Зараз я закінчу. Вчитель це насправді не просто його знання. Вчитель насправді може бути дуже поганим, навіть якщо він знає все. А вчитель має вміти донести це до учнів. Тому ми вважаємо, що визначати якість викладання вчителя просто за його рівнем знань є насправді неправильно. Тому що за рівнем знань визначають якість професорів, визначають якість науковців і так далі. Тому ми вважаємо, що щоб визначити, наскільки хорошим і кваліфікованим є вчитель, потрібно проводити певні відкриті уроки. Я знаю, будь ласка. Ви стверджували, що ЗНО не повинно бути платним. Так. Але як ви стверджували, TOEFL, на подобу TOEFL щось створювати. TOEFL є платний. Якщо я не помиляюся, то він коштує за розцінками минулого року 10 євро. Стверджували, що ЗНО не повинно бути платним. TOEFL є платним. Ми не кажемо проводити абсолютно так само, як TOEFL. Ми просто кажемо, що деякі сертифікації проводяться раз в 2 роки. Тобто недоцільно проводити оцінку вчителів кожного року. Тому TOEFL був проведений просто як приклад, а не як абсолютна аналогія. І дякую за увагу. Тож хотілося б підсумувати. Ми вважаємо, що зобов'язання вчителів проходити ЗНО є невигідним з економічної точки зору, та невигідним як для самих учнів, так і для вчителів. І з цього не буде жодного результату. Дякую за увагу. Ми запрошуємо до слова заступника прем'єр-міністра. Отож, доброго дня всім. Мене звати Марина Іванцева, і у сьогоднішній грі я відіграватиму роль віце-прем'єр-міністра. Отже, лідер опозиції навів нам такі аргументи стосовно мінусів введення ЗНО для вчителів. Перш за все, це те, що вчителям не потрібно вступати до університету. Перш за все,
вчителі, вони раніше вступали до університету, що було сказано, власне, лідером опозиції. Проте, як нам відомо, раніше, власне, вимоги до вступників були абсолютно інакшими. Там вони складали кілька екзаменів безпосередньо в університеті, і їм не потрібно було, власне, концентруватися на багатьох предметах. Тобто, на нашу думку, ЗНО саме є таким чинником, який впливатиме на розвиток рівень знань вчителів. Крім того, було наведений такий момент, що вчитель ніколи не зрозуміє учня. Проте, чи справді вважаєте ви, що абсолютно немає вчителів, які не розуміють своїх учнів? Дуже багато, навпаки, є таких, які навпаки сприяють дуже, власне, розвитку учнів. Крім того, було сказано, що ЗНО не є потрібним, а потрібна певна атестація. Проте, як відомо, якщо не помиляюсь, кожні 5 років вчитель повинен проходити атестацію, власне, і перекваліфікацію на відповідний рівень знань. Проте, наскільки мені відомо, це здебільшого стосується педагогіки, власне, методики викладання вчителів. Проте ця атестація не стосується рівня знань, а ЗНО вона якраз і покликане на те, щоб власне, підвищити рівень знань вчителів і, власне, показати, чого, власне, вони варті. Ще одним аргументом було наведено те, що найважливішим у поданні інформації, власне, вчителя викладання не є рівень знань, а є те, як він це викладає. Та про те, як може вчитель викладати щось, якщо він нічого не знає. Як він може подавати інформацію, ту, якої він не знає, якою він просто не володіє. Тому, на думку нашої команди, якраз рівень знань вчителів і є показовим чинником власне, методики і якості їхнього викладання. І, власне, для того ЗНО є важливим. Крім того, було сказано, що ЗНО проводитиметься кожного року. Проте, наскільки мені відомо, якщо я не помиляюсь, Настя сказала, що ЗНО буде проведено буквально один раз, власне, для того, щоб визначити, чого вартий вчитель. Воно не буде проводитися кожного року, тому що це справді є непотрібним, і вчителі просто фінансово, навіть дуже багато вчителів не зможуть це, власне, оплатити. Тому, на нашу думку, важливим буде те, що один раз, власне, буде показаний рівень знань вчителів. Крім того, у відповідь як... Так. Настя казала у своїй програмі, що ЗНО буде проводитися кожного року і вчитель буде мати можливість передати. Ні, говорилося, що вчитель буде проводити ЗНО. І у випадку, якщо він його не здав, в нього буде шанс пройти його наступного року. І не було сказано, що це буде проводитися кожного року і регулярно. Просто якщо вчитель на другий раз після підготовчих курсів не здає ЗНО, його просто буде звільнено з роботи. Отже, у відповідь, як плюси проведення ЗНО, наша команда для вчителів, наша команда хоче навести такі аргументи. Перш за все, як вже говорив прем'єр-міністр, розвиваються нові технології. І тому тестування, власне, необхідне для того, щоб, власне, вносяться певні коректури у програму. Тобто для того, щоб зрозуміти, що вчитель викладає, потрібно проходити ЗНО, яке є, власне, базується на шкільній програмі. Крім того, для вчителя, так. Чи вважаєте ви, що вчителі насправді настільки далекі, що не знають, що виноситься на ЗНО і так далі? Ні, вчителі, безумовно, знають, що виноситься на ЗНО, проте для того, щоб вони, власне, могли володіти тим матеріалом, який виноситься на ЗНО, їм потрібно пройти тестування, їм потрібно поставити себе в позицію учня. Отож, я продовжу. Крім того, для вчителів дуже так. Є вчителі, предмети, яких не йдуть на ЗНО. Чи проводите ви їх також проводите? Відомо, що, власне, знають вузи. Є багато різних спеціальностей, проте певні ключові предмети для них є одні. І, на нашу думку, вчителі повинні все-таки сконцентруватися на цих базових предметах і, власне, проходити тестування по них. Крім того, наша команда вважає, що якщо змусити вчителів проходити ЗНО, то будуть відсіяні ті кадри, які не є достатньо кваліфікованими. Тому як вже було сказано, що їх буде звільнено, якщо вони вдруге не складуть ЗНО. Крім того, багато вчителів, насправді вони не розуміють, що вони викладають, тому, особливо коли готують вступників до ЗНО. Тому вони просто не до кінця можуть зрозуміти всі необхідні вимоги. Тому поки вони не зіткнуться з такою ситуацією, вони просто цього не зрозуміють. Важливим також
плюсом введення ЗНО для вчителів, наша команда вважає те, що це буде власне виявлення найкраще. Якщо, наприклад, вчитель здав ЗНО на 200 балів, то і раптом склалася така ситуація, що йому просто потрібно змінити місце роботи, то він в своєму резюме може спокійно навести аргумент, що я здав ЗНО свого предмету на 200 балів, тобто мої знання з даного предмету є дуже високими. І я відхиляю питання. Відхиляють. Це буде великим плюсом для резюме власне того вчителя, тому що будуть знати, що цей вчитель є найкращий і він є вартим роботи в школі. Крім того, ось деяким вчителям, особливо в сільських школах, дають вести так. Ви сказали, що є вчителі, які зможуть зрозуміти учня, але цих вчителів може бути максимум 10-20. Як ви будете вирішувати це? Тема наших дебатів не є проблемою розуміння вчителями учнів. Наша проблема є в тому, що деякі вчителі не можуть власне розуміти той матеріал, який вони викладають. Отож, ще одним аргументом, важливим аргументом, що є плюсом ведення ЗНО для вчителів, є те, що деяким вчителям дають вести кілька предметів на вибір. То якщо вони пройдуть ЗНО з певного предмету, вони просто зможуть визначити, який предмет вони зможуть вести краще і в якій галузі вони зможуть дати учням більше знань. Тобто ми вважаємо, що це є дуже важливим, це є ключовим пунктом власне ЗНО. Отож, як висновок, наша команда вважає, що ЗНО для вчителів повинно бути введене і що воно є не лише доцільним, але і необхідним. Дякую за увагу, приймали за. Дякую. Запрошуємо до слова заступника лідера опозиції. Доброго дня всім. Для початку я хотіла привітати уряд і журі. Я є заступником лідера опозиції. Мене звати Кунцова Софія, і я 7-го Б. Отже, дякую Марині за аргументи, і я б хотіла б навести свої контраргументи. Отже, першим є те, що ми не повинні зараз говорити про умови вступу. Ми хотіли лише сказати, що втрачається сам концепт ЗНО. Друге, це навіщо проводити таку атестацію, яка буде проводитися тільки один раз, адже один раз не є об'єктивною думкою і не висвітлює реальні знання вчителів. Третє є те, чи вважаєте ви, що вчитель, який викладає зарубіжну літературу, повинен тратити свій час на те, щоб вчити українську мову та літературу, в цей час, який він міг би підготувати кращі уроки для своїх учнів. Марина наводила ще один такий аргумент, як вчитель здає ЗНО, наприклад, на 200 балів, він хоче перейти на іншу роботу і він може вказати це у своєму резюме. Ми беремо учня, який здав так само ЗНО на 200, і він може сказати запросто, що беріть мене також на роботу, адже я здав зовнішнє незалежне оцінювання на 200 балів, якщо ЗНО буде одного рівня. Отже, контраргументи я навела і хочу назвати ще свої аргументи. Отже, Таня зачіпала більше економічну точку цього питання, а я б хотіла назвати такі фактори, як людський. Ми можемо говорити про те, що людина, вчитель, був хворий під час ЗНО і через таку обставину не міг скласти іспит добре. То чи можна говорити про те, що вчитель буде відлучатися на цілий рік до наступного ЗНО? Якщо він буде відлучатися, то де дітися цьому вчителю? Наприклад, він буде готуватися до наступного ЗНО, але де він буде брати гроші на утримання своєї сім'ї, якщо він буде в цей рік готуватися до ЗНО? Якщо ж ні, якщо ж вчитель не буде відсторонюватися від роботи, то чи не буде якщо він залишається і буде, буде залишатися і буде працювати далі, то чи невський результат навіть з високоосвіченого і висококваліфікованого вчителя може спровокувати упередження з боку учнів. Наступним фактором є те, що якщо вчителі... Я сказала ні. Я маю зараз справу підняти.
Якщо вчителі будуть здавати ЗНО разом з учнями, то буде підвищуватися можливість списування. Якщо ж окремо, то чому не запровадити окреме тестування, а не у форматі ЗНО, про яке згадував лідер опозиції? І третім аргументом є те, що якщо вчителі перевіряють роботи зовнішнього незалежного оцінювання учнів, то якщо вчителі будуть здавати ЗНО, то хто буде перевіряти їхні роботи? Вони самі? Прошу, ваше питання. Ви сказали, що вчителі, більшість вчителів достатньо кваліфіковані для того, щоб викладати. А тепер кажете про те, що їм потрібен буде час для підготовки і багато часу, і настільки, що вони не зможуть отримати свою сім'ю. Як це поєднуються ці два поняття? Я про це не говорила. Я говорила про те, що якщо вчитель не здає ЗНО і він буде відсторонений від роботи, то йому прийдеться готуватися до наступного незалежного оцінювання, щоб здати його на наступний рік і працювати вже на своїй роботі на наступний рік. Десь цей час йому треба буде дітись. І він, звичайно, що буде готуватися до наступного разу, щоб не здати його вже нормально. Отже, в мене все, якщо є ще запитання. Дякую всім. Дякую за виступ. Ми запрошуємо члена уряду. Доброго дня, шановні судді, доброго дня, шановна опозиція. Мене звати Павлик Наталя і я виступаю членом уряду. Насамперед хочу подякувати за аргументи заступнику лідеру опозиції. У вас прозвучало, що вчителі не повинні витрачати час на підготовку до ЗНО. Ви назвали приклад українська мова література на взамін на підготовку до свого предмету зарубіжної літератури. Ну, насамперед хочу сказати, що все-таки ЗНО з української мови, воно буде, є і буде обов'язковим для всіх вчителів і учнів. Його мають здавати всі і знати українську мову теж всім потрібно. Що стосується людського фактору, тобто якщо вчитель не зміг прийти на ЗНО, так само як і учень, завжди є друга сесія, є другий шанс здати це ЗНО. І не потрібно думати, куди цей вчитель має дітися, якщо він не здасть ЗНО. Все одно його черга коли-небудь прийде. Що стосується списку, так. Як ми знаємо, другу сесію не здають ті учні і вчителі, які були хворі в цей момент. Там є набагато більш вагомі причини для того, щоб здавати другу сесію. Ну, взагалі, друга сесія призначена для людей, які в той момент мають якісь документальні підтвердження, що вони були або хворі, або якісь форс-мажорні обставини. Якщо ж вчитель просто уникає тестування, то кому потрібен такий вчитель, який не хоче, щоб його знання, рівень його кваліфікації знали всі, і він був загальнонародним. Так? Наприклад, немає ЗНО з зарубіжної, з економіки, то що робити тим вчителям, які викладаються в ці предмети? Це трошки не виглядає взагалі. Наша палата вважає, що із тих предметів, яких немає ЗНО, не варто створювати ЗНО, але все-таки завжди є базові предмети, такі як українська мова, математика і решта, так що спокійно можна здавати їх. Все-таки вчитель обов'язково має володіти українською мовою, так що це ЗНО він все одно мусить здавати. Що стосується тестування, я відхиляю. Що стосується тестування не в форматі ЗНО, то на даний момент наша держава ще не придумала кращого методу оцінювання якості освіти учнів і якості кваліфікації вчителів, ніж формат ЗНО. Він є найбільш пристосованим до європейського зразка, він позбавлений корупції на сьогоднішній день. І тому навряд чи пройде багато часу, щоб придумати якийсь кращий метод оцінювання якості освіти. Наша палата також вважає, що завдяки ЗНО зменшиться кількість некваліфікованих вчителів і справді з'являться ті вчителі, які можуть щось донести учневі. Крім того, учні і батьки будуть впевнені, що їхній вчитель є надійним, є тим, який зможе підготувати їхніх дітей до ЗНО. Так.
Скажіть, будь ласка, навіщо вчителю з біології здавати, наприклад, математику? Якщо він не викладає? Я знаю біологію. Вчителю з економіки здавати. Перше про ЗНО з біології, то ЗНО з біології є. Ми говорили про ті ЗНО, з яких не придумані варіанти тестів, з біології воно є. Що стосується вчителів з економіки, то вчитель з економіки обов'язково має знати математику і немає нічого проблематичного здати математику чи фізику, чи щось інше за бажанням. Так. А ви сказали, що якщо немає окремого предмету, то вчитель може знати біологічну предмету. Наприклад, історія. В світній історії немає нічого. Тобто вчитель знає світній історії звати історію України? Взагалі-то свій знання. нас ще не придумали окремих вчителів для історії всесвітньої і для історії України. Я вважаю, що навіть якщо немає ЗНО з всесвітньої історії, все одно цей вчитель, який викладає історію, може дати історію України, навіщо перенавантажувати державу. Так. Тобто вчитель, який знає і викладає і історію України, і всесвітню історію, він має здавати тільки ЗНО з історії України. А чи знає він всесвітню історію чи ні, то нам якось все одно, тому що такого знову просто не існує. Ви хочете пам'ятати голову? Взагалі-то на сьогоднішній день є так, але це не означає, що немає якихось перспектив в майбутнє. Тобто кожного року з'являються якісь нові ЗНО, якісь відхиляються. Тобто це все можна виправити, і я думаю, якщо вже буде прийнята така постанова про те, що вчителі мають здавати ЗНО, все одно вихід є і необхідні предмети будуть розроблені. Також ми вважаємо, що завдяки проведенню ЗНО для вчителів, вчителі будуть більше орієнтуватися на лаконічні методи навчання, будуть орієнтуватися на тести і краще підготують учнів. Так. А як щодо вчителів з фізкультури і математики? Взагалі-то я вже, як казала, звісно, що ЗНО з фізкультури воно є актуальним, але все одно вчитель фізкультури він має мати хоча б якісь елементарні знання з інших предметів, і тому можна вирішити з цього питання. Я відхиляю. А можна пункт інформації? Все, дякую за увагу. Скажіть, що це пункт інформації. Пункт інформації. Ось ви говорили, що предмети між собою предмети абсолютно різні, які повинні здавати вчителі. Проте, от, на прикладі історії. Історія України і всесвітня історія пов'язані між собою. І коли хтось один знає, наприклад, історію України, то він автоматично знає ключові події всесвітньої історії. Тому, на нашу думку, тих предметів, які власне зараз існують в державі при здачі ЗНО, є достатньо для того, щоб проводити здавати. Про ту ж саму історію говорити можна довго. Ну, наприклад, я знаю історію України, я знаю там багато дат, я знаю, коли була національна визвольна війна, але я не знаю, коли була реформація в Британії, тому що це не входить в курс історії України. І що тоді? Дякую, питання було риторичним, і реагувати на нього не обов'язково. Дякуємо за виступ. Ми запрошуємо до слова члена опозиції. Поки виходить наступний учасник, наступний гравець, то я все-таки попрошу, якщо ви бачите руку, яка піднята впродовж там кількох хвилин, то або відхиліть, щоб людина не мучилася, так, або все-таки дайте можливість висловитися. Отже, вітаю всіх, вітаю шановних опонентів, опозицію, шановних членів журі, ведучих, зал. Мене звати Русюк Антон і я член опозиції. Перш за все, що стосується аргументів шановного члена опозиції. По-перше, Наталя суперечить сама собі. Спочатку вона говорить, що вони не будуть запроваджувати нових
предметів на ЗНО, а вчителі, які викладають предмети, які не йдуть на ЗНО, будуть здавати базові. А потім знову ж таки вона говорить, що ми будемо запроваджувати нові ЗНО для того, щоб оцінювати цих вчителів. Мені видається, така позиція не зовсім логічною. Далі. Що стосується взагалі самої якості ЗНО. Звичайно, ми не заперечуємо, і в нас на думці не було заперечувати те, що вчителі повинні розвиватися і те, що вчителі повинні проходити якийсь контроль. Але Наталя говорила, що ЗНО це найкраще, що придумало для оцінювання учнів. Безумовно. Мабуть, це, якщо не найкраще, то принаймні дуже корисно. Але це не стосується вчителів. По суті, що таке ЗНО? ЗНО – це в основному тести з одним варіантом відповідей, з кількома варіантами відповідей, але це тести. Творче завдання, якщо і є, як, наприклад, на українській мові або іноземних мовах, то воно все одно не займає значну частину, все одно основну роль грає тест. Навряд чи можна оцінити кваліфікацію вчителя за допомогою механічних тестів. Вже згадувала перша позиція про витрати. Ми повинні визначитися. Я так і не почув чіткої позиції. Чи це все буде проходити за рахунок коштів державного бюджету, чи вчителі будуть змушені платити за проходження ЗНО. Якщо це буде проходити за кошти державного бюджету, то це безумовно невигідно зараз державі в поточній економічній ситуації. Наприклад, у проєкті бюджету на 2015 рік, який Міністерство фінансів вчора подало до Верховної Ради, кількість коштів, які виділені на освіту, зменшується. І це спричинено об'єктивними факторами, тому що потрібно більше грошей на оборону. Якщо у минулі роки ми витрачали менше 1% ВВП на оборону, то тепер нам потрібно збільшити витрати на оборону до 5% ВВП. І, звичайно, на освіту грошей менше у бюджеті, і, відповідно, менше грошей на проходження ЗНО. Якщо ми будемо змушувати вчителів платити за проходження ЗНО, то це також невигідно. Це вже невигідно для вчителів, тому що вчителі і так небагато заробляють, і їм навіть оце зараз доплати хочуть скасувати з метою економії коштів державного бюджету. Якщо ми їх ще змусимо платити за проходження ЗНО, а плата буде немаленькою, тому що для того, щоб якісно організувати ЗНО, потрібно дуже багато коштів. І це не лише друг завдань і інші такі операційні витрати. Це ще й розробка програмного забезпечення, бо уряд пропонує проводити тестування в електронному режимі, а розробка якісного програмного забезпечення коштує мільйони доларів. І це великі витрати. Далі. Щодо інших аргументів. Це мені дуже дивна позиція прем'єр-міністра. Я, на жаль, задаючи питання, не зміг її до кінця висловити, що завдання покращиться, якщо вчителі будуть проходити ЗНО. Насправді ЗНО складає невелика групка вчителів, які взагалі навряд чи хтось з них і в школах викладає. Це спеціалісти, педагоги, які мають педагогічну освіту. І в школі вони викладали в кращому випадку 15 років тому, якщо взагалі викладали. Тому якість завдань, звичайно, якість завдань потрібно покращувати, вдосконалювати, але ми не бачимо прямого зв'язку між якістю завдань, між тим, що прості вчителі пройдуть ЗНО і покращенням якості завдань. Далі. Безумовно, зараз, як вже неодноразово згадувалося, вчителі проходять певне тестування. І це тестування, звичайно, можливо, потрібно його покращити. Звичайно, можливо, 5 років – це занадто довгий термін. Можливо, вчителі потрібно перевіряти частіше і перевіряти не тільки педагогічну складову, але й те, як вони знають свій предмет. Однак формат ЗНО – це не зовсім якісний формат. Як я вже казав, ЗНО – це перш за все для учнів, а вчителі потрібно перевіряти інакше. Що стосується другорядніших аргументів, то це, наприклад, прем'єр-міністр говорила, що
Вони пропонують створити окрему комісію при Верховній Раді, яка буде займатися процесом організації зовнішнього незалежного оцінювання для вчителів. Прошу. Що саме потрібно перевіряти? Що ми тут? Тобто, нам потрібно перевіряти. Що потрібно перевіряти інакше? Що саме? ЗНО перевіряє лише механічні знання. Тобто, скажімо, української літератури. ЗНО перевірить, як учень або вчитель знає, коли вийшов твір, які основні персонажі. Але література це ж перш за все про хід думок, література це про власну позицію, а не про те, коли вийшов твір і які там головні персонажі. Тому нам потрібно перевіряти як знання, так і, звичайно, якщо ми говоримо про вчителів, їхні педагогічні здібності, тому що мало знати потрібно ще й вміти подати. Ну і я закінчу думку про комісію при Верховній Раді. По-перше, думаю, чому саме Верховна Рада, як законодавчий орган, повинна цим займатися, а не Кабінет міністрів України, Центр оцінювання якості освіти або ще якийсь орган. А по-друге, це буде зайва бюрократизація. Ми і так скорочуємо державний апарат для того, щоб зекономити кошти для державного бюджету. А ви пропонуєте ще створити якийсь новий орган і вводити кількість чиновників, що не збігаються з національними інтересами. Дуже дякую. Дякуємо за виступ. Ми запрошуємо аналітика уряду. Доброго дня, вельми шановні судді, доброго дня, шановні гравці, а також глядачі. Мене звати Шутак Ірина, я виступаю у якості аналітика уряду. Отже, як вже згадувалося, наша палата пропонує зобов'язати вчителів здавати ЗНО. На мою думку, а також на думку моєї команди, будуть просто відсіюватися вчителі з недостатньою кваліфікацією. Окрім того, ми таким чином не допустимо те, що учень може бути сильніший за свого вчителя. Відповідно, вчителі залишатимуться тільки сильні вчителі, висококваліфіковані. Окрім того, наша українська освіта працює за радянською системою, і окрім того, зараз ми можемо побачити навіть в тій же Європі різноманітні методи викладання. Окрім того, метод кооперативного навчання. І як можна сказати, 40 хвилин уроку – це не є проста лекція. Окрім того, звучали думки, робити ЗНО платним чи не робити. Це досить є спірне питання, оскільки для економіки це може бути вигідніше, оскільки воно може бути платним, але і навіть те, що вчителі, вони є. Я перепрошую, я закінчу думку і після того я вас вислухаю. Дякую. Окрім того, ЗНО, якщо воно буде платне, вигідніше для економіки, але воно може чимось навіть шкодити тим же вчителям. Також вчитель і учень будуть поставлені в рівні умови. Що це означає? Означає те, що вчитель буде знати, на яких аспектах будується те ж саме ЗНО, ті ж самі тести. ЗНО, на нашу думку, це буде чинником для розвитку вчителя, для його досконалення і для його росту. Можливо, є питання, я хотіла б висловити, прошу, Катя. По-перше, хотілося б спитати, як кооперативне навчання взагалі пов'язане з ЗНО. Ми не бачимо прямих зв'язків між цими двома поняттями. І по-друге, чому вчитель повинен вдосконалюватися, вивчаючи матеріал для ЗНО? Він вже має його знати, тому що він його викладає. Дякую за запитання. Чому саме я зачепила цю тему, оскільки вона звучала в Насті, і окрім того, чому саме радянська система далі залишила ще досить вагомий відбиток на нашій освіті. Наша освіта побудована на суцільних лекціях. Чому саме ЗНО навчить людей таким чином кооперативно наводити дітей? Воно змусить вчителя лаконічно викладати, по-перше, свою інформацію про свій предмет. По-перше,
ЗНО буде його ставити у вищі рамки. Він буде знати, так, я маю це знати. Це є базовий рівень. Поглиблені рівні, звичайно, це вже буде для поглибленішого вивчення, щоб більше щось охопити. А якщо от лаконічно, тобто ЗНО, воно навчить людей більше чомусь такому, вищий рівень. Ви казали про те, що дуже важливим є метод викладання. Хіба ЗНО перевірить метод викладання вчителя? В принципі, воно не перевірить метод викладання, але він зможе вплинути на метод викладання, тому що таким чином вчитель може проводити не тільки суху, як я вже згадувала, лекцію, він може здійснювати певну дискусію між собою і також учнями. Він буде знати, так, я маю, значить, більше звернути увагу на такі аспекти. Відповідно, він буде по тих плану йти, а не чітко просто викладати ту інформацію, яку він має викласти, чи навіть за програмою, чи за тим, чи за своїм рівнем. Прошу. А для вчителів знову буде також 2 рівнів, базового і поглибленого, чи тільки одного? Відповідно, звучала думка про українську мову, навіщо її здавати математикам. Звичайно, вони повинні знати свою рідну мову, тому що як вони будуть викладати математику, не знаючи просто елементарних аспектів української мови. Можна здавати базовий рівень для математиків, економістів, для навіть теж вчителів природничих наук. Але, як на мене, то набагато краще і набагато корисніше здавати вчителю української мови, української літератури, зарубіжної літератури, а також навіть тих ж іноземних мов, поглиблений рівень української мови. Будь ласка. Добре, прошу. А що буде здавати вчитель із художньої культури? Який буде предмет базовий для нього? Дякую за запитання. Це є питання ще в розробці, але насамперед українська мова, як ми з нею обійдемося. Що ще може бути для вчителів? Так, звичайно, історія України, всесвітня історія, тому що художня культура, мистецтво тісно пов'язані з історією нашого народу, з історією всього світу, Європи і загалом. Будь ласка, питання. На початку своєї промови ви сказали, що ваша команда ще не знає відповідь на це питання, чи буде ЗНО платний чи ні. Коли ви уряд, ви висуваєте цей проект, щоб запровадити ЗНО для вчителів. Тому ви маєте знати, чи воно буде платне, чи безплатне. Тому прийшла відповідь на це запитання. Добре, дякую за запитання. Отже, платне чи не платне? В принципі, варто це зробити платним. По-перше, вчителі мають свою зарплату, вони можуть самостійно оплатити здачу свого ЗНО. І таким чином економіка підросте, оскільки є буквально 2 бухгалтери у нашому Івано-Франківському регіональному центрі оцінювання якості освіти. Відповідно, великих коштів не буде посуватися до того регіонального центру. А відповідно, економіка, і навіть може бути в економіку освіти вкладатися всі кошти. Я думаю, що краще зробити це платним, аніж зробити безкоштовним. Тому що, по-перше, великі кошти будуть йти з економіки нашої країни, і відповідно це все буде понижувати і даватися як в ущерб, можна так сказати, іншим галузям. Отже, ви собі закінчите. Відповідно, ви казали, що буде проводити атестацію. Атестація є тільки для педагогіки, тільки для методів викладання, а ЗНО... Можете закінчити. А ЗНО це вже буде для перевірки знань, для перевірки кваліфікації рівня знань вчителів. Окрім того, вони зможуть зіткнутися з умовами, з якими стикаються зазвичай учні, вони можуть, і також можна буде виявити найкращих, і в принципі, як вже згадувалося, що в резюме можна буде вказати, що я здав ЗНО, наприклад, на 200 балів. Окрім того, згадувалася думка про 2 сесії, тобто, що якщо вчитель не зміг пройти перший рік навчання, першу сесію, то він може це зробити
на другій сесії, ну, наприклад, за вчинником якихось різноманітних форс-мажорних обставин. І я прошу, я просто хочу щось залишити. Звичайно, що ЗНО зменшить кількість некваліфікованих вчителів, і звичайно, що ЗНО для учнів буде зовсім кардинально різнитися від ЗНО для вчителів, оскільки воно повинно мати трішки певних досконалень, воно повинно підкориговуватися, оскільки вчитель повинен знати більше, ніж це знає учень. Він повинен більше розширювати свій кругозір думок, але окрім того він повинен працювати в вищій сфері, оскільки коли кажемо, що про вчителів сільських шкіл, вони можуть викладати хімію, біологію, і природознавство, і основи здоров'я, а що в цьому результаті отримуємо? Практично нічого. Вони повинні працювати виключно у якихось вищих методах. Дякую за увагу. Дякую за виступ. Запрошуємо аналітика опозиції і запрошую уваги. Тож вітаю всіх, вітаю шановні судді, представників уряду і своїх колег з опозиції. Я зараз виконую роль аналітика опозиції і повинен підбити підсумки наведення аргументів обох сторін. Отож, на загал можу сказати, що аргументи уряду мали певні нестиковки і були не цілком упорядковані. Прикладом може служити випадок, коли спочатку прем'єр-міністр сказав, що ЗНО буде не настільки витратним, тому що є менша кількість бухгалтерів, але при цьому він не враховує, що основна витрата йде на друк, розробку самих завдань, їх розвезення і так далі. А потім представник тої сторони, представник уряду заявив, що раптом вони вирішили проводити ЗНО в онлайн-режимі, що значно скоротить витрати, хоча так чи інакше витрати будуть. Також наша палата не вважає доцільною проведення ЗНО один раз, оскільки для вчителів існує альтернатива. Це є курси кваліфікації, які проходять кожні 5 років. І недоцільність ЗНО полягає в тому, що ЗНО спроєктовані для вступу в вуз і спроєктовані вони для учнів, а не для вчителів. І ми не вважаємо доцільним проводити ЗНО для вчителів один раз. Також уряд навів такий аргумент, що ЗНО потрібно проводити, оскільки воно зможе підвищити рівень знань самих викладачів, тому що більшість викладачів досі працюють, викладаючи програму СРСР. Отож, почнемо з того, що основа сьогоднішньої освіти України, якраз в основі сьогоднішньої освіти лежить освіта СРСР, і, звичайно, вона не стрімко, але плавно модернізується. Але також варто зазначити, що ця модернізація проходить плавно, і вчителі, вона відбувається таким чином, що вчителі не залишаються осторонь, і отут бац, програма така, нам треба викладати матеріал, який до того був невідомий. Далі. Зовсім незрозуміло є позиція щодо ЗНО, яких предметів яких немає. Візьму, до прикладу, економіку. Безумовно. Вчитель може здавати математику, але ми говоримо про рівень викладання саме економіки. Економіка, математика – предмети дотичні, але нас цікавить викладання саме економіки, і тому ми не бачимо резону робити ЗНО, якщо воно, з однієї сторони хочуть зекономити на предметах, яких нема, а з іншої сторони хочуть підняти якість викладання і технологічні. Також нестиковка полягала в тому, що казали спочатку, що вчителі будуть самі оплачувати, хоча вони так бідні, як церковні миші, війна в країні, і т.п. І навіщо платити за ЗНО, коли є можливість пройти оцінювання на курсах кваліфікації. Але потім говорили, що це буде витрата лежати на бюджеті, знову ж таки нестиковка, і наша палата цього не цілком розуміє. На мою суб'єктивну думку, опозиція виступила дещо впевненіше і навела вагоміші аргументи. Перш за все, ЗНО створено для учня, і
Будь ласка. Судячи з статистики і з власного досвіду, вчителі, які здали ЗНО, набагато краще володіють предметом, набагато цікавіше подають інформацію, і взагалі відгуки про них набагато краще. А вчителі, які проходять звичайну атестацію, зазвичай не можуть сказати елементарного, і більшість року читають інформацію з книжки. Як ви це коментуєте? Чи можете ви назвати вчителів, які самі пройшли ЗНО? Оскільки це вся концепція. Пан Половський. Він походив з ЗНО, його оцінювали в центрі, Так, регіональному так, центрі. а вже ж. Не можна назвати, оскільки я вчуся в гімназії. Я не вас прошу. На загал в мене все. Якісь питання? Питань немає, дякую за увагу.